питання подвійного громадянства. Законопроект вкрай важливий, який блокується сьогодні в парламенті. Чому його блокують в парламенті? Тому що там сидять більше 100 депутатів, які мають по кілька паспортів. Кілька з них навіть зробили заяву, що в них є ці паспорти. Народний депутат Біглець, корупціонер і хапуга, бізнес-партнер Порошенка і Тимошенко, це Онищенко, який купив посаду міністра екології. Народний депутат Артеменко і цілий ряд інших. Тому ми вважаємо, що наявність подвійного громадянства у народних депутатів, чиновників – це загроза національній безпеці країни. І ми будемо робити все, щоб цей закон був прийнятий, щоб депутати, які мають по кілька паспортів, були позбавлені депутатських мандатів. Водночас ми наголошуємо, що відповідальність за подвійне громадянство не повинна стосуватися заробітчан-українців, які поїхали за кордон тільки тому, що в них немає можливості прогодувати свою сім'ю. Вони вимушені були взяти чеський, польський чи італійський паспорт, щоб мати соціальний пакет, щоб мати легальне працевлаштування, щоб прогодувати своїх дітей. І сьогодні президент пропонує, щоб і в них забрати українське громадянство. Якщо ми так зробимо, в нас завтра в Закарпатті, на Чернівеччині не залишиться українських громадян. Бо там дві третіх людей мають угорські паспорти, румунські паспорти. Що тоді з цими людьми робить, коли в них немає громадянства? Виселяти їх чи що? Тому не можна цю відповідальність розповсюджувати на всіх громадян, а тільки на державних чиновників, на депутатів, на суддів і на прокурорів, щоб вони відповідали своїм мандатом, своєю посадою за наявність іншого паспорта. А якщо в тебе, зрадник, є інший паспорт, крім українського, мандат забрати, і ми зареєстрували з колегами минулого тижня закон, щоб була внести дані про наявність громадянства в електронну декларацію. Щоб кожен державний чиновник, який заповнює електронну декларацію, вказував наявність іншого громадянства. Якщо не вкаже, тюрма. Якщо вкаже, відповідно до Конституції, подвійне громадянство заборонено. Я сподіваюся, що ми приймемо закон, який встановлює, посилює цю відповідальність, і всі, хто має в парламенті інші паспорти, забрати депутатські мандати. Натомість не трогати українців.